з пивом. Скажи мені, Happy Женя, як завжди, сидить в телефоні, замість того, щоб казати мені побажання на день народження. Давай, швидко, в двох словах. В двох словах. Пиво візьми в руки, то не серйозно. Ти вже знімаєш? Так. Надя, з днем народження тебе. Не знаю навіть, чи це твій подарунок, чи це ти мені зробила подарунок на день народження, що відвезла з собою на Канари. Ти сам собі зробив подарунок, друже. Саме головне прийняти річ. Ну, аби я була здорова. Дуже, за тебе. Hey, say hola. Hola. Hi. Hi, small. Ми тут варимо їсти. Пахне гарним салатом і м'ясом. Hola. Hola, ¿quieres churros? Thank you. Отаке в мене день народження.